привіт! В ефірі телеканалу «Тава» працюємо ми, діти. Збирайтесь швидше гуртом. Кличте маму і тата, бабусю та дідуся. Братика та сестричку. Влаштовуйтесь зручніше біля своїх екранів. Адже ми розпочинаємо 486-й випуск дитячого. Інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Сьогодні у програмі ми розповімо. Наші юні кореспонденти проведуть розслідування та дізнаються, чиї сліди ми можемо побачити на снігу взимку. Завітаємо до школи юних десантників. А також приготуємо смачну та корисну страву. Тож канал не перемикайте і програму уважно переглядайте. Гуляючи зимовими лісами, ми можемо зустріти сліди багатьох тварин. Це можуть бути кабанчики, зайчики, пташки. А як їх відрізнити, розкажуть наші юні колеги. Увага, на екран наступна рубрика «Хочу все знати». Хочу все знати. Я так хочу все знати. Я хочу все знати. Я теж хочу все знати. Ми хочемо все знати. То що таке відбиток? Що це таке? Спробуємо вам розповісти. Ті сліди залишила пташка. Вдома сліди кота. Ходити відбиток у відбиток, можна подумати, що це йшла одна людина. Тож відбитки це сліди це сліди тварин, птахів, машин, велосипедів, коней, поросят. Ці відбитки можна побачити тільки взимку. Для того, щоб зробити сніжного янгола, нам потрібна ділянка снігу, на якого жоден раз не ступала нога людини. Сліди песиків. Ти заходь. Коли що? Thank you.
наступний сюжет, який ми підготували? Розкажу вам, якими мужніми є полтавські хлопці та дівчата. Саме вони навчаються у військово-патріотичній школі. Так, вам не почулось, саме у військово-патріотичній. І ці діти змалечку навчаються захищати себе та нашу батьківщину. Пропоную з ними познайомитись. Тож, наступна рубрика «Гантелька». Привіт! І з вами рубрика «Гантелька». І зараз ми знаходимось у клубі юних десантників «Гвардія». Вже 5 років хлопці та дівчата Полтави віком від 8 до 18 років тренуються у школі юних десантників. У клубі як теоретичні, так і практичні заняття з військової підготовки. В 2009 году со своими друзьями, сослуживцами, тоже десантниками, мы решили создать клуб юных десантников. Кто такой десантник, как на твою думку? Це воїн. Справжній десантник повинен бути сміливим, рішучим, цілеспрямованим і вірно захищати свою країну. Десант повинен виглядати у формі і береті і бути поважним чоловіком. А яким повинен бути воїн? Сильним, хоробрим. Тут проходимо медичну підготовку, парашутно-десантну підготовку. В нашому клубі є курсанти, ребята, які вже займаються практично 4 роки, тобто ще з перших потоків. З дітьми не складно працювати. Головне – дати їм зрозуміти, що ми від них хочемо. Якщо вони розуміють, що це їм потрібно, вони стараються, вони так же само роблять віддачу від себе. Я вирішила ходити в десант, щоб бути мужньою дівчинкою. А чому ти хочеш бути мужньою дівчинкою? Ну, щоб дати за себе здачу, або щоб на мене, ну, мене не обіжали, не ображали. Наша основна ціль – це, щоб наші курсанти всі пройшли службу також в воздушно-десантних військах. У цьому клубі діти повинні бути в спортивній формі. Всі кадети, курсанти повинні мати чималу фізичну підготовку. Програма підготовки включає в себе, це стройова підготовка обов'язково. Общая фізична підготовка, рукопашний бой, медицинська підготовка, тактична підготовка, топографія, орієнтування. В летнее время, весенне-летнее время, горная подготовка. В старшей группе они уже занимаются по программе ВДП, то есть проходят воздушно-десантную подготовку, выполняют прыжки с парашютом. Я совершил в своем житті чималу здобу, я прыгнув с парашютом и научился много всяких речей, які не знав до цього. Ми учимо самооборону і робимо упражнення і прес. Мені подобалися цікаві заняття, які ми проводили в класі. І ми там ізучали техніку бойову. Я займаюся спортом, щоб не хворіти,
і буде сильною дівчинкою. Мені тут подобається те, що ми всі дружня сім'я, що ми можемо допомагати друг другу, навчаємось, вчимо якусь справу, там медицину, теорії. У школі юних десантників діти вивчають будову людини, щоб знати, як надати першу медичну допомогу пораненим і хворим. Существує такий орган – печень. Печень, ми вже сказали, що це? Це наш фільтр. Огромний, многофункціональний фільтр нашого організму. Печень знаходиться де? Хто може показати у себе? Де печень? Ось, ребята, печень у чоловіка знаходиться в правому подреберні. Значить, запам'ятаємо терміни. Ребра є у чоловіка? І от внизу, коли ребра кінчається, це називається подреберні. Так от печень, от це у нас права сторона, правильно? Так от печень знаходиться в правому подреберні. Понятно? Мої однокласники не вірять, бо думають, що я не можу бути справжнім воїном. Тут проходимо медичну підготовку, парашутно-десантну підготовку. І що тобі подобається в цьому клубі? Стрільба, збори, польові виходи і топографія. Тут проходимо медичну підготовку, парашутно-десантну підготовку. Мені найбільше тут подобається пригати через забор. Це тренується молодша група юних десантників. Вони намагаються подолати смугу перешкод. Скажи, а хто для тебе патріот? Для мене патріоти – бійці АТО і українці, які захищають суверенітет України. Патріот – це захисник вітчизни, який любить свою країну. Впервые за наші 5 років провели соревнования для младшої групи. Вот. Значит, областные, они два дня, кадеты, два дня проживали здесь, питались здесь. Вот. Ну, как бы они были экспериментальные, и на базе уже этих соревнований мы планируем проводить областные соревнования. Скажи, а були якісь конкурси, нагороди в тебе? Так, у мене є одна нагорода, те, що я завжди участвувала в різних іграх, на змаганнях. І те, що я навчалась гарно. В майбутньому я хочу стати десантником. А маленьким телеглядачам, щоб їх захищали і вони любили Україну. Щоб вели себе гарно і слухали батьків, і читали умні книжки.
Взрослым я хотел бы пожелать заниматься своими детьми, направлять детей именно в правильное русло, то есть отводить их от компьютера, от этих всех негативов, вот, ставить им правильные приоритеты, вот, то есть это книги, спорт. Я побажаю нашим полтавцям, щоб вони ніколи не здавалися, щоб завжди йшли до своєї мети і щоб кожен з них був індивідуальною людиною. Ну, знаходимося ми, остановка 11 школа, це 23 училище. Вот. Возрастна група, яку ми приймаємо, наймолодша, це з 8, вот, з 8 до 18 років. Вот. Значит, они проходят вступительные экзамены по физподготовке, географии и истории. Вот. Если нету никаких побочных там, явлений по медицине, то есть они здоровы, вот, они приносят, естественно, показывают медицинскую справку. Вот, и, в принципе, дальше мы уже начинаем работать. Глядачі, ми дізнались, хто ж такі справжні юні десантники. А наша рубрика добігла кінця. Бувайте і не забувайте, ми лише тоді чогось варті, коли ми разом. Після таких занять хочеться щось з'їсти. Але обов'язково, щоб це була корисна страва для нас, дітей. Я думаю, що ведучий рубрики «Ласунчик» – майстри своєї справи. Тож не будемо гадати, що вони приготують. А відразу прогортаємо наступну сторінку. Привіт-привіт-привіт! І з вами рубрика «Ласунчик». Сьогодні ми будемо готувати омлет. І для цього нам знадобиться яйця. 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 Молоко. А для того, щоб в нас вийшов омлет, яйця потрібно взбити. А зараз збиті яйця ми виливаємо на пательню. Залишаємо наш омлет готуватися на маленькому вогнищі. А тим часом, доки готуватиметься омлет, я поріжу зелень для декору. Додаємо зелень. Наш омлет готовий. Наша страва готова. Готуйте разом з нами. Готуйте як ми. Готуйте як це роблять справжні ласуни. Смачного! Бувайте! Ось такий він 486-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». А час нашої програми завершується. І тому ми говоримо вам «Бувайте». І наше гасло «Не забувайте», бо ми лише тоді щось варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом. Бо нас поєднала програма «Разом». Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаємо ми дорослих і малят. Для вас тепло, засвітимо екран. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам.
знало на слово.